Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Ніж просто перемога. Так от сьогодні, а зараз не точна передача, як же помиляється в цьому епізоді. Коли футболісти Вівару, у нас загалом 3-1 за фолами. Момент! Забиває гравець! Насправді Буглак повинен був грати трохи активніше. Відповідь від Варго! Удар з дальньої дистанції! Забиває! Сам піде. Пішов сам навіть Рудовський. Непогано. Ну і просто найвідбій в цьому епізоді. І перший тайм закінчено. Намагатись забити. Ось зараз. Момент непоганий. Може бути зараз Буглак. Буглак біжить сам. Намагається створювати небезпеку. Розстріл і забивати. Є гол. Так, забиває. Забиває м'яч. Непогано, а що тут? Що тут буде? Буде зараз виконувати футболіст КМВ. Простріл! Не забиває зараз! Тримається в епізоді зараз м'яч. І Торновий проходить. Віддає передачу. Торновий! Тримав гірчичник і залишається у нас грати трохи менше 5 хвилин. І саме КМВ буде зараз виконувати цю передачу і не забивають. Залишається з м'ячем футболісти. Падає гравець без фолу в цьому епізоді. Терновий, його передача. Можна забувати зараз КМВ. І назад. Радовський на точну передачу. Центрові зараз пішла передача, там непогано відкривається по правому флангу, можна прострілювати, є простріл, залишається м'яч в полі, тут через м'яч так само відіграв гравець і момент добування, немає гола, але все ж таки. Футболісти саме Агро з м'ячем і Буглак. І все. На цьому в нас поєдинок закінчено.